По Богдана Хмельницького ситуація наступна. Інертні матеріали у місті Шепа є. Тривають роботи, завершилися, в принципі, роботи з усунення недоліків по інженерним мережам, які були виявлені. Зараз та організація, яка в свій час прокладала ці інженерні мережі, в принципі, дуже довго вивозить ґрунт, який є, і дає об'єм роботи для міста Шепа, щоб заасфальтувати цю вулицю в цьому році. Зробити подушку з асфальтного покриття.